новини у файному ранку на цю годину уже готові, тож починаємо. Сьогодні з 9 години ранку вводять воєнний стан у 10 областях України. У Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Зазначу, 27 листопада за введення воєнного стану на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосували 276 народних депутатів із 330. Серед них 8 депутатів від Тернопільщини. За словами члена Комісії національної безпеки і оборони народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, у Тернопільській області змін через введення воєнного стану не буде. Чотирнадцятирічний хлопець, якого зі струсом головного мозку, закритою черепно-мозковою травмою і переломами правого плеча і стегна, доправили учора в обласну дитячу лікарню внаслідок ДТП, зараз перебуває при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний. Про це нам повідомила черговий лікар відділення Людмила Дзюбановська. Зазначу, учора о 17:30 на проспекті Степана Бандери у Тернополі сталося ДТП. 14-річного хлопця збив водій легковика «Сузуки». Про це нам повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, водій автівки був тверезий. Наразі слідчі з'ясовують обставини аварії. За добу лікарі швидкої допомоги в області 437 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 146 викликів і госпіталізували 22 людей. За ніч у місті було 60 викликів і госпіталізували 10 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Ляськовець. Сьогодні о 13-й годині у Центральній бібліотеці, що на вулиці Руська, відбудеться культурно-освітній захід «Ольга Кобилянська. Відома і незнайома». В рамках проєкту «Буковина вивчає Ольгу Кобилянську». Про це нам повідомила заступник директора Центральної бібліотечної системи Людмила Бойко. Сьогодні тернополяни можуть познайомитися ще раз і дізнатися дуже багато цікавих моментів із життя і творчості Ольги Кобилянської. Оскільки сьогодні в Центральній міській бібліотеці по вулиці Руська, 31, в 13:00 відбудеться зустріч з Ларисою Шараборяк. Це бібліотекар краєзнавчого відділу наукової Чернівецької обласної бібліотеки. Вона нас познайомить з проєктом «Буковина вивчає Ольгу Кобилянську». Під час проєкту бібліотуризм, який організувала комунальна установа Тернопільська міська централізована бібліотечна система, ми вже не раз зустрічаємося з людьми, які нам дають більше інформації про відомих і визначних постатей української культури. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.